не першого в цьому сезоні снігу збіглося в часі із суттєвим відставанням від графіку теплових включень. І все це на тлі масових акцій громадського невдоволення роботою усіх гілок діючої української влади. Саме такими видалися останні 7 днів листопада, втім не обійшлося і без хороших новин. Про все це дивіться в правді тижня на нашому телеканалі. Я Анастасія Литвин, серед іншого про таке. Хроніка українського опалювального сезону цьогоріч доповнилась новими жертвами. На лаві постраждалих поруч із сумнозвісним Алчевськом опинилися Сміла, Коцюбинське, Шепетівка та Славутич. Ні одного уголовного діла, ні заявлення СБУ, ні МВД, ні прокуратури немає. Хоча грубо нарушаються статті Уголовного кодексу. Успішна децентралізація. У бюджеті Тростянця понад 180 мільйонів гривень. І місцеві з гордістю говорять про свої досягнення і знають, напевне, у чому ж секрет. Мене давить жаба. То, що відбувається за 400 кілометрів від Києва і Київської області, що є мер, який заботиться. Різдвяні новорічні свята не за горами, тож українці вже потроху починають відкладати споживчі запаси. Однак, чи виправдана методика завчасних закупів продуктів до столу? Треба спланувати, взагалі планувати свої фінансові доходи і видатки з тим, щоб не створювати цих ажіотажних попиту потім. Провал опалювального сезону – тема номер один цього тижня, яка від понеділка поставила на вуха як громадян, так і керівну верхівку. Хроніка українського опалювального сезону цьогоріч доповнилась новими жертвами. На лаві постраждалих поруч із сумнозвісним Алчевськом опинилися Сміла, Коцюбинська, Шепетівка та Славутич. Холодні батареї в цих українських населених пунктах посилював мінусовий температурний показник за вікном. До місцевих лікарень десятками прибували і досі приходять хворі, імунітети яких просто не витримують такої температурної напруги. Лише в ніч проти суботи на Черкащині стали підключати котельні. Запевняють, що наразі всі вони справно працюють і нарешті опалюють квартири, будинки людей. Однак, хто відповість за сотні постраждалих від температурного колапсу людей, намагалися дізнатися наші журналісти. Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Северодонецьк, Первомайськ, Шепетівка, Коцюбинське, Фастів, Бердянськ, Кропивницький та П'ятихатки. Міста та селища по всій країні, здається, вже як вічність у заручниках опалювального конфлікту. У той час, як більшість із них іще придатні для життя, у Смілі, що на Черкащині, через нестачу тепла вже оголосили надзвичайний стан. У 80-тисячному населеному пункті без опалення залишилися школи, дитсадки та житлові будинки. У місцевій лікарні зупинили госпіталізацію пацієнтів. А у Кривому Розі в знак протесту відчайдухи підпалили шини під будівлею компідприємства. Українці вже охрестили теплову катастрофу в країні холодомором. Утім, ще місяць тому в уряді від імовірності такого масштабного збою відхрещувались. З 2006 року, це скільки в мене, 12 опалювальних сезонів я розпочинав, можливо, і більше. Я знаю, що це таке. Тому давайте не шукати винних, а шукати те, що треба зробити. Для того, щоб людям дати вчасне тепло. Причиною зриву в більшості населених пунктів стала заборгованість місцевих комунальних підприємств перед НАК «Нафтогазом». Експерти ж упевнені, проблеми, як і завжди, в колективній безвідповідальності чиновників. Вирішення опалювальної кризи кожне відомство щосили намагається кинути вниз по адміністраційних східцях. Із виконавчої влади на місцеву, звідти на місцевих підприємців, аж доки ситуація не опиняється в глухому куті. Ні один із учасників процесу, який должен відповідати за прохождення отопительного нормальне, еще раз подчеркиваю, прохождение отопительного сезона в Украине, не взял на себя ответственность за происходящее. Ни одного уголовного дела, ни заявления СБУ, ни МВД, ни прокуратуры нет. Хотя грубо нарушаются статьи Уголовного кодекса, которые ставят под угрозу здоровье и жизнь людей. На думку фахівців, обов'язки і відповідальність за усе, що сталося, лежить на уряді. Саме Кабмін, відповідальний за діяльність та активи «Нафтогазу», мав би чесно сповістити громадян про свій провал. Це називається «срив отопительного сезону», а не то, що хтось кому-то чого-то должен, тому люди мерзнуть. В сфере компетенции и ответственности, что самое главное, кабинета министров, обеспечение бесперебойного и безаварийного
теплоснабження. На думку експертів, «Нафтогаз» отримав унікальне право на відключення газопостачання підприємствам комунальної енергетики навіть в опалювальний сезон, керуючись колізією у законодавстві. В законі о жилищно-коммунальних услугах запрещено отключение газа в отопительный период. В законе о рынке газа там коммерческая часть превозобладает над технической. Говорится о том, что газ может быть отключен в случае задолженности за ранее поставленные объемы газа до погашения такой задолженности. Тож при наявній альтернативі замість тепла в домівках урядовці обрали гроші. Однак такі прогалини в законодавстві не звільняють чиновників від своїх обов'язків. Бо комунальна власність – це лише один з різновидів державної. Виходить, що одне державне підприємство просто не може домовитись з іншим. Незважаючи на відкрите порушення конституційних прав громадян, далі закритих кабінетів справа не доходить. Є нарушення у вас на містах, вважаєте, що є корупційні схеми? Пожалуйста, пускай розбираються компетентні органи. Правоохранительні, антикорупційні, вже насоздавали їх на будь-який вкус, цвіт і розцвітку. Якщо не можуть доказати, в чому тоді ефективність, зачем таке кількість дармоєдів, висящих, називається гроздями, теж так, опять-таки, на державній машині. Єдиним виходом із ситуації, що склалася в країні перед заморозками, аналітики вважають визнання Кабміном своєї повної провини та негайне газопостачання за державний кошт, без врахування заборгованості. Однак, навіть якщо на це й підуть, кожному компідприємству постраждалих міст неодмінно надішлють нові платіжки із відсотками за вжитий газ, хоча й пізніше, кажуть експерти. Арман Лазарян, Олег Богданов. Новини «Правда тут». Ще одна надзвичайна ситуація оповила черкаські дороги. Місцеві мешканці і перевізники ніяк не могли досягнути компромісу у питанні тарифної політики перевезення пільговиків. Зрештою, на кінець тижня перевізники все ж домовилися із владою. За свідченням адвокатів, мері вже підписали нові договори. А ось щодо тарифів, детально говоритимуть вже на початку нового тижня, у понеділок чи вівторок. Саме тоді має зібрати виконком і затвердити нову вартість. Тим часом маршрутки вже запрацювали. Окрім того, домовлено, що школярів, зокрема дітей з малозабезпечених родин, за відповідними списками перевозитимуть безкоштовно. Решта школярів за бажанням на деяких маршрутах зможуть придбати пільгові проїзні по 120 гривень. А тим часом у світі сьогодні відзначають День пам'яті жертв дорожніх аварій. Близько 1 мільйона 250 тисяч людей щорічно гинуть у результаті дорожньо-транспортних пригод. Саме травми, здобуті під час ДТП, є провідною причиною смерті серед молоді до 30 років. При цьому 90% з них трапляються на дорогах країн з низьким і середнім рівнем доходу, навіть якщо ці країни мають приблизно половину автомобілів у світі. Сьогоднішній день має привернути увагу до цього катастрофічного факту, адже щодня у всьому світі гине 3 тисячі чоловік і близько 100 тисяч отримують серйозні травми. Прикривалися націоналістами, стежили за депутатами з сусідньої квартири і чомусь обрали багатолюдне місце в центрі Києва. Напередодні прокурори зачитали унікальні дані зі справи про вбивство Дениса Вороненкова. Йдеться про те, як саме планували вбивство. Тож, як нападника вдалося провернути таку справу простісінько під носом співробітників СБУ? Дивимося. На лаві підсудних Олександр Лось і Ярослав Тарасенко. Прокуратура вважає їх співучасниками вбивства депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. Чоловіки провину не визнають. Знайшли тут двох, вибачте, будь ласка, цапи відбуваєва, Лося і Тарасенко, на які треба повісити вбивство Вороненкова. От і маємо. Написали красиву історію у винувальному акті. А історія – справжній детектив на 44 сторінках. А жертва – цінний свідок у справі про держзраду Януковича. Колишній депутат Державної Думи Росії Денис Вороненков міг розповісти слідству, як президент-утікач у листі попросив Путіна ввести війська. Ймовірно, тому російські спецслужби вирішили його прибрати. За версією слідства, займатися вбивством доручили кримінальному авторитету Володимирові Тюріну. У нього був ще й особистий мотив. 8 років він прожив у цивільному шлюбі з оперною співачкою Марією Максаковою, дружиною Вороненкова. Злочинний намір, встановлений досудовим розслідуванням посадових осіб російських спецслужб, передбачав заходи конспірації, які не давали змогу правоохоронним органам визначити дійсних замовників злочину. Для чого було необхідним залучення до вчинення умисного вбивства Вороненкова в якості виконавців громадян України, справу радикального погляду на націоналістичне середовище України, учасників бойових дій у зоні проведення
І він знайшов таких людей. Юрій Василенко теж представник кримінального світу, але вже українського. Він завербував ще 4 чоловіків: Ярослава Левенця, Олександра Лося та Ярослава Тарасенка. А стріляти мав Павло Паршов, який раніше служив у Нацгвардії і воював у Маріуполі у складі батальйону «Донбас». Для конспірації вийняли 4 квартири у центрі Києва в елітному житловому комплексі на бульварі Шевченка через стінку з помешканням Вороненкова. Паха, їдьте. Я понял, у тебя все нормально? Да, все нормально, ну ты мне нужен, ну елки-палки, ну что, надо объяснять. День убивства 23 березня 2017-го. На бульварі Шевченка Лось і Василенко слідкують за Вороненковим. Один з будинку, інший з машини. Щойно Денис Вороненков сідає в своє авто, одразу зв'язується зі спільниками. До готелю їде і Денис Вороненков на зустріч з екс-колегою з Держдуми Іллею Пономарьовим. Він згодом розкаже, Вороненков рідко призначав там зустрічі. І це здалося йому дивним. 11:30. Бульвар Шевченка. Вороненков та його охоронець паркуються і прямують до головного входу в прем'єр-палас. Паршов підбігає до Вороненкова зі спини, стріляє в чоловіка двічі в живіт. Той падає на землю. Перехожі у паніці кидаються навтьоки. Я взагалі думав, що це петарди. Кілер стріляє один раз в охоронця, 4 рази в голову депутата. Охоронець Петров встигає всадити 6 куль у нападника. Я слышу, що реально звук пістолета, стріляє хтось. Йо-моє. Тим часом Тарасенко уже втікає зі столиці до Павлограда. Телефон викидає у лісосмузі. Інші учасники заради алібі каталися по місту, зупиняючись у різних місцях. Машини всі! Всі з машини! Лось та Тарасенко проходять як співучасники вбивства. Їм загрожує до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Решту підозрюваних оголосили в розшук. Увесь цей детектив розгортався просто під носом в українських правоохоронців та ще й у центрі міста. Більше того, у Вороненкова була охорона – 2 співробітників військової розвідки. Вороненков приїхав до України з дружиною у 2016-му і отримав українське громадянство, адже в Росії його переслідували за викриття корупції правоохоронців. Он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Хотел сделать такой негосударственный центр расследований. Пономарьов пропускає, Вороненков заважав особисто генералу ФСБ Олегу Феоксістову, наближеному до Путіна. Генпрокурор Луценко запевнив, замовник вже у міжнародному розшуку, а свідчення Вороненкова використають у справі про держзраду Януковича. Справу ж убивства цінного свідка тільки починають розглядати. У ній і досі безліч запитань. Наприклад, чому для розправи обрали центр столиці із численними свідками? Це і випадкові перехожі, і швейцари, гості готелю, водії машин. Цих людей, ймовірно, скоро побачимо серед свідків у суді. В обвинувачення їх 25. Новини «Правда тут». Тим часом у Рівному від менінгіту несподівано помер вчитель. Посеред робочого дня педагогу стало зле. Молоду освітянку просто зі школи доправили до лікарні, але врятувати медики так і не змогли. Педагог померла просто у свій 23-й день народження. Рівненська загальноосвітня школа номер 23. Саме тут працювала 23-річна Альона Фурман. Минулого четверга їй стало зле саме на робочому місці. Вона почувала себе погіршено, принаймні в той день. Тому що вона підійшла і сказала, що дуже себе погано почуває, що із-за чого ми викликали швидку. Жінку госпіталізували у інфекційне відділення Рівненської міської лікарні з підвищеною температурою, загальною слабкістю і болем у голові. І з кожною хвилиною їй ставало гірше. Стан її на фоні адекватної інфузійної терапії і, в принципі, антибіотикотерапії все одно погіршувався, симптоми наростали і згодом в неї з'явилася висипка. І на другий день вона була переведена в зв'язку з погіршенням стану в реанімаційне відділення. Та врятувати жінку не вдалося. Через 2 дні вона померла. Причиною смерті лікарі назвали менінгококову інфекцію. Це небезпечна хвороба, що передається повітряно-крапельним шляхом. Зараз епідеміологи шукають носія. Стежили близьких контактних в п'ятницю, а сьогодні виїхали наші спеціалісти, обстежують по школі учнів 2-го класу, де викладала ця вчителька.
введені певні обмежені заходи, там вологе прибирання, привітрювання, так само встановлений нагляд за контактними, тобто протягом 10 днів дітей будуть кожен день оглядати, термометрію проводити, шкірні покриви оглядати, зів оглядати, щоб не пропустити цю хворобу. Батьки тим часом бояться хвороби і не відпускають дітей на уроки. Медики ж просять не панікувати. Говорять, інфекція, що спричиняє менінгіт, швидко гине у зовнішньому середовищі. Тому ймовірність, що хтось із дітей міг заразитися, дуже низька. Потрібно вчасно виявити, правильно і своєчасно дати медичну допомогу. Від цього саме залежить життя людини. Тому якщо правильно і своєчасно надана медична допомога, то людину спасають. Епідеміологи обіцяють за кілька днів оприлюднити результати досліджень, а також встановити джерело хвороби. Новини, правда, тут. Наслідки псевдовиборів у самопроголошених бандитських республіках на Донбасі, незаконна мілітаризація в Криму, а також куди вирішили подіти резонансні справи, які роками висять у повітрі. Про ці теми говоритимемо далі. Не пропустіть. На окупованих територіях Донбасу таки відбулися вибори. У так званих ЛНР та ДНР обрали нових ватажків. Центр виборчком російської окупаційної влади опрацював практично миттєво всі бюлетені та назвав імена тих, хто, так би мовити, переміг у фейковому голосуванні. Хто ж очолив Хорди ЛО та чи визнав світ вибори на Донбасі, про це дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. На окупованому Донбасі відбулись так звані вибори глав і депутатів парламентів. Ватажком так званої ДНР очікувано став Денис Пушилін. Із значним відривом від конкурентів він набрав понад 68% голосів. Сьогодні ми здали важливий громадянський політичний екзамен. Ми доказали всьому світу, що вміємо не тільки воювати, не тільки побіждати на полі бою, но і строїть государство. За результатами фейкових виборів так званим керівником Луганської області став Леонід Пасічник. Він набрав майже 70% голосів. Рік тому він очолив так звану республіку ЛНР, коли Ігор Плотницький покинув свій пост після внутрішнього конфлікту. Проголосував за інтеграцію з Російською Федерацією. Я впевнений, що народ Донбаса, він, звісно ж, повинен определяти свою судьбу сам. І ніхто не вправе нам помішати. Так звані вибори на Донбасі не визнали в НАТО. На сайті Альянсу повідомили, що вони суперечать букві і духу Мінських угод та підривають зусилля щодо мирного врегулювання конфлікту. Крім того, президент Порошенко назвав їх фейковими. Очікую, що так звані фейкові вибори, які Росія прийняла рішення проводити 11 листопада, запустять запровадження нових санкцій та покажуть, що терпіння Заходу також є небезмежним. Тепер час говорити не про послаблення санкцій проти Росії, а про їх посилення. От бюджетників вже звично бойовики змушували голосувати, аби показати високу явку виборців. У протилежному ж випадку погрожували звільненням з роботи. Ми крепкий народ, за себе і голосуємо. Надіємося, що наші діти будуть жити в стабільній країні. За те, щоб взагалі не було війни і не стріляли. За процвітання нашої родини. Продовжитель того діла, яке було начато при Захарченко. При людях, які були в його команді, ті всі бойці, які віддали життя за цю родину. Тому вийшли. Серед виборців були і ті, які знайшли спосіб і проголосувати, і не проголосувати одночасно. Люди просто псували бюлетені. В день виборів біля дільниць чатували багато бойовиків зі зброєю. Деякі місцеві мешканці розповідали, що напередодні фейкових виборів пенсіонерам навіть передчасно видали пенсії. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко. Новини, правда, тут. Тим часом постраждалі від військових дій на Донбасі отримали допомогу на 15 мільйонів євро в рамках гуманітарної місії Папи Римського. Ця акція оголошена для того, щоб українці не почувалися самотніми і покинутими. Вона спрямована на тих, хто є жертвами війни на Сході, на ті сфери, в яких люди просто виживали. Наголосив на цьому апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджеротті. Він розповів, що за закликом Папи Римського Франциска в католицьких церквах Європи провели збір пожертвувань.
Результат виявився досить щедрим – понад 11 мільйонів євро, до яких Папа Римський додав ще 5 мільйонів зі своїх особистих фондів. Голова технічного секретаріату акції, єпископ Римо-католицької церкви в Україні Едуард Кава розповів, що із зібраних коштів більше 6 мільйонів євро спрямували на забезпечення теплом будинків і соціальних об'єктів на Донбасі. Там встановили твердопаливні котли, утеплили будинки, відновили житло. Такого роду допомогу надали 107 тисячам жителів опального сходу. Водночас майже 2,5 мільйона євро пішли на медичне забезпечення 440 тисяч постраждалих, 5,7 мільйона євро – на забезпечення товарами продовольства та гігієни. Крім того, на 1 мільйон євро надали психосоціальну підтримку дітям та їхнім батькам через центри психологічного відновлення і шляхом організації відповідних дитячих таборів. А тим часом у Криму російська влада заохочує юних кримчан йти до лав армії окупанта. За 4 роки військо Російської Федерації поповнили близько 12 тисяч українців з Криму. При цьому ніхто там не згадує, що все це суперечить міжнародному гуманітарному праву. Як уберегтися від незаконної мілітаризації, дізнаватися з нашого наступного сюжету. Более 2,5 тысяч крымчан пополнят ряды армии Российской Федерации в осеннюю призывную кампанию. Она стартовала в октябре и продлится до 31 декабря. Російські медіа з гордістю повідомляють кримчанам про новий сезон призову до російської армії. От з такими повістками молоді хлопці двічі на рік з'являються до комісаріату. Щоправда, російські журналісти у новинах не згадують про те, що кампанія незаконна. Це є грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Тому що Женевська конвенція 49-го року забороняє призивати жителів окупованих територій до лав армії окупаційної держави. Щороку кількість призовників зростає. Якщо у 2015 році їх було менше 500, то зараз майже 3 тисячі. І як не дивно, за останні 4 роки окупації ентузіазм іти до армії у юних кримців тільки збільшується. А все тому, що їх заохочують з маленького у школах, університетах. Створюють спеціальні юнацькі табори, де вчать поводитися зі зброєю. Привлекають увагу школьників і оружие. Щоб підтримати автомати в руках, вистраюється очередь. На тих, кого не переконали, тиснуть криміналом. Цього 40 кримінальних справ вже відкрито. З них 33 вироки. Такими незаконними діями Росії обурені представники Меджлісу. Закликають українців у Криму не боятися сказати окупантам «ні». Призиваю к тому, щоб громадяни України дуже подумали, перш ніж, навіть якщо це вимушено, відправляли своїх дітей служити в окупаційну армію. Ведь ніхто не знає, де вони окажуться з оружием – в Сирії або у нас на нашій території України. Про таку перспективу кримчанину Ізмаїлу Мемедову навіть страшно подумати. Він добровольцем пішов на війну проти російських окупантів на Донбасі ще у 2014-му. На рідному півострові залишилися родичі і знайомі. Мої племянники дуже багато в Криму, молоді, які виросли. Племянники моєї жінки. Не дай Бог так вийде, їх призовуть, а потім так вийде, що і зустрічуся з ними на Донбасі. Знаєте, це страшний сон. Я навіть не знаю, як це можна сказати. Ухилитися від армії окупанта можна, кажуть правозахисники. Не ставати на військовий облік, по можливості не отримати російський паспорт, хоча до цього теж примушують. Хто може їхати все ж таки до України, тут навчатися, працювати. Якщо цього зробити неможливо, то треба зібрати тоді всі довідки про стан свого здоров'я. Примус служити в армії окупанта – це воєнний злочин, наголошують у Кримській правозахисній групі. І говорять, уже зібрали і передали до Міжнародного кримінального суду кілька сотень доказів. Сподіваються, що світова ФЕМІДА відкриє провадження якомога швидше. А це ще один доказ незаконних дій Росії у Криму і має прискорити деокупацію півострова. Новини, правда, тут. А ось син прем'єр-міністра Чехії звинуватив батька у викраденні. Бабиш молодший стверджує, що у 17-му році його силою вивезли до анексованого Криму. Аби він не міг дати свідчення правоохоронцям про корупційні справи, яких підозрюють бабиша старшого. Рік тому прем'єр-міністр Чехії опинився в центрі скандального розслідування. Політика підозрюють в незаконному отриманні субсидій Євросоюзу. Йдеться про 2 мільйони євро. У сімейних з'ясуваннях стосунків із яскраво підкресленим політичним контекстом. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Прем'єр-міністр Чехії у центрі сімейного скандалу. Андрей Бабіш-молодший днями заявив, що у 2017 році його незаконно вивезли з анексованого Криму, аби він не надавав показання проти батька, який фігурує у корупційних махінаціях, пов'язаних із коштами Євросоюзу. Бабіш-молодший стверджує, наказ віддав саме батько. А до його викрадення та вивезення до Криму через Москву причетні радники Міністерства охорони здоров'я Чехії Діта Протопопова та її чоловік-росіянин Петро Протопопов. Для мене було шоком, що мене відвезли до Криму, що я був в Україні. Протопопов має російське коріння, він вкрай проросійський. Це тривало довго, він орендував різні квартири. Якийсь час утримував мене в Москві, а в Крим він привіз мене на підставі російської візи у паспорті. Спочатку в Севастополь, а потім в Ялту. Мені було неприємно там бути. Потім ми повернулися до Європи і були в Словаччині, після чого я втік на автобусі до Швейцарії. Так я позбувся мого піклувальника, який чинив на мене психологічний тиск. Прем'єр-міністр Чехії – мільярдер і очільник однієї з найбільших компаній у Східній Європі. 2 роки тому опинився у центрі фінансового розслідування по справі компанії «Гніздо Лелеки». За версією слідства, Бабіш допоміг чеському курорту незаконно отримати субсидії від Євросоюзу в розмірах 2 мільйонів євро. У справі Бабіша ясність міг внести його син. Саме це й стало головним мотивом викрадення. Політик всі звинувачення сина відкидає і називає його психічно хворим. Йдеться про мою сім'ю, моїх дітей. Факти такі. Мій син психічно хворий. Він приймає ліки, повинен перебувати під наглядом і жити зі своєю матір'ю в Швейцарії. Моя дочка страждає від біполярного розладу особистості. Ніхто не викрадав мого сина, він добровільно виїхав з Чехії. Це перевірялося поліцією, вона прийшла до висновку, що ніякого викрадення не було. Після оприлюднення відеозвернення Бабіша-молодшого 6 парламентських партій вимагають негайної відстрочки прем'єра. Президент Чехії Земан, палкий прихильник Путіна, ситуацію про викрадення та утримання сина політика в Криму назвав великою змовою. Яна Мацієвська, новини «Правда тут». У суботу ж стало відомо, що чеські правоохоронні органи відкрили кримінальну справу щодо сина прем'єр-міністра республіки Андрія Бабіша-молодшого. Його підозрюють у незаконному перетині українського кордону. У самого прем'єрського сина отримати коментарі не так просто. Всі спроби встановити з ним контакти виявилися безуспішними, оскільки зараз він живе у Швейцарії. Тим часом під час поліцейської перевірки слів Бабіша-молодшого про його викрадення та насильницьке утримання в Криму злочин правоохоронці не виявили. У той же час Бабіш-старший стверджує, що спілкується із сином і розглядає можливу зустріч із ним. Не вдалося дипломатично натиснути на країну, підключили священників і навіть вірян. Російська православна церква з останніх сил намагається перешкодити незалежності української церкви. В Києві скликали собор, це загальні збори священників. Сюди мав навідатися і президент, і тут він мав пояснити, що українські священники хоч і служать Москві, мають врешті долучитися до створення помісної церкви. Але люди в рясах чи то самі не захотіли бачити Петра Порошенка, чи їх змусили утриматися від перемови. Але зустріч так і не відбулася. Між ними трошки більше 3 кілометрів. Києво-Печерська лавра – чи не головний офіс Московського патріархату в Україні. І виставковий центр «Український дім» стали місцями, де розгорнулася справжня політична війна. А все через зустріч Петра Порошенка та митрополитів. Планували поговорити, як буде діяти Московська церква в Україні після надання Томосу. Але священники відмовились їхати до президента і поставили ледь не ультиматум. Нехай президент приїжджає у лавру. І розіслали усім своїм архієреям запрошення на собор, наголосивши, явка обов'язкова. Ну, власне, питання, які мав обговорювати президент, стосується суто церковного життя. Тому всі церковні питання мають вирішуватися лише на церковній площадці і архієреями, тобто тими людьми, які уповноважені до цього. Собор – просто метод утримувати єпископів у лаврі та не дати їм можливість самостійно поїхати до президента. Тож, проігнорувавши пропозицію Петра Порошенка, митрополити таки зібрались, але без президента і в лаврських стінах. Результат своїх зборів оголосили за кілька годин. І тут також без несподіванок. УПЦМП не братиме участі у створенні єдиної української церкви. І слідом за російською православною церквою розриває усі зв'язки із Константинополем. Таким чином, керівники Московського патріархату продемонстрували очевидне – небажання йти на компроміс та повну залежність від Кремля. Ані мова ультимативних вимог, ані проведення засідання синоду за сценарієм, вірогідно надісланим із Москви, не здатні зірвати процес створення Української помісної православної церкви.
Тим часом Московська церква намагається тиснути на офіційний Київ через простих людей. У Запоріжжі у всіх храмах Московського патріархату цілий день молилися за раба Божого Петра і його мудрість. Щоб це було все по Божій милості, по Божій волі, щоб Господь укріпив наших пастирів, щоб вони всі витримали всі іскушення, все-таки президент, і, ну, в общем, ви розумієте, чим я говорю. Тим часом в адміністрації президента заявили і надалі готові до будь-якого діалогу заради об'єднання церков. Якщо раптом Московський патріархат в Україні передумає, двері Українського дому залишаються відкритими. Новини, правда, тут. Антикорупціонери проти антикорупційного прокурора. Центр протидії корупції створив реєстр злитих справ. Це публічний ресурс, де українці можуть переглянути найрезонансніші корупційні скандали, які чомусь не дійшли до суду або були програні прокурорами. Таким чином сподіваються привернути увагу громадськості і змусити САП повернутися до розгляду цих справ. Тож, чиї прізвища опинилися в списку? Дивимося. Аваков, Павелко, Демчина, Фірташ, Курченко, Коломойський. Що спільного між цими прізвищами? Ці люди стали фігурантами розслідувань Національного антикорупційного бюро. Вони також є тими персонами, провадження проти яких активно зливає спеціалізована антикорупційна прокуратура, переконані громадські активісти. Наприклад, Демчина, перший зам глави СБУ, все готове, Холодницький не підписує підозру. Ну, я сподіваюся, що спільна увага до цього питання змусить його підписати підозру. Дуже все просто. Ніхто крім нього цього не може зробити. І таких справ цілий ряд. Високопосадовцем з СБУ Павлом Демчиною НАБУ зацікавилося після серії журналістських розслідувань. Вони знайшли розкішні авто та будинок СБУшника. Хоча сам він переконує, що живе в однокімнатній квартирі. Скажіть, будь ласка, це ваш будинок? Ні? А що ви там робите? Активісти нарахували 13 кримінальних проваджень проти топ-чиновників, в яких окремі прокурори САП та безпосередньо керівник відомства Назар Холодницький саботували розслідування і навмисно програвали чи затягували судовий розгляд. Ми хочемо показати справи, які ще можна довести до суду і до обвинувального вироку. Чи знаємо про інші справи? Знаємо. Але в цьому реєстрі справи, які ми бетонно можемо довести. Творці реєстру переконані, суспільна увага до проваджень змусить прокурорів довести справи до кінця. Такі прецеденти вже були. І сьогодні великі шанси потрапити до суду, наприклад, ще має розслідування проти депутата і за сумісництвом президента Федерації футболу Андрія Павелка. Його підозрюють у махінаціях із закупівлею газонів для стадіонів. І хоча усі докази, що Павелко живе не за статками, можна побачити у соцмережах, САП розслідування затягує. А самого Павелка часто можна зустріти у компанії Холодницького чи навіть генпрокурора Луценка. Що сам факт перебування Назара Холодницького в Федерації футболу, за усвідомлення такого, що там відбуваються такі речі, це просто неприпустимо. І доки він перебуває керівником САП, належне розслідування, як би не бажали цього зробити детективи НАБУ, воно просто неможливе. Сам очільник САП усі звинувачення про злив справ не просто відкидає, а називає брехнею. Більше того, по кожному із 13 проваджень прокурори САП наразі готують публічну доповідь і зможуть пояснити, чому закрили кримінальні провадження проти посадовців. Просимо активістів, які мають юридичну освіту, а не крикунів і балаболів. Для того, щоб там деякі справи є закриті, тому доступ до них вже, в принципі, можна дати повний. І хай пролистають, подивляться, яка ж доказова база є по тих справах, що там вже закриті. Поки ж такого публічного звіту не влаштували, українці можуть почитати цікаві факти про корупціонерів у реєстрі злитих справ. Він відкритий для кожного. Новини, правда, тут. У продовженні «Правди тижня» приклад успішної моделі децентралізації на Сумщині. Яким забудовникам можна і потрібно довіряти, а також як правильно закуповувати продукти до святкового різдвяно-новорічного столу. Не прогавте найцікавішого. Тростянецька об'єднана територіальна громада презентувала свої найбільші досягнення з моменту децентралізації. Станом на 2017-й бюджет тоді ще повністю підпорядкованої області громади складав близько 30 мільйонів гривень, при тому, що на Тростянецькій території розташовано одразу 7 заводів. Тоді жителі Тростянця і ще 4 невеличких сіл вирішили, потрібно об'єднатись. І вже у 2018 році громада отримала децентралізований статус. Він дозволив скористатися доходами з прилеглих підприємств для благоустрою місцевості. Нині ж у бюджеті Тростянця понад 180 мільйонів гривень, і місцеві із гордістю презентували свої значні досягнення.
Децентралізація в дії – виїзний семінар у рамках відкритої навчальної програми «Крок у політику», що створений фондом Лариси Ільєнко. Цього разу не тільки на словах, а й з наочними прикладами. Тим більше, що прикладом стало ціле місто – місто Тростянець. Компактний, із населенням у 20 тисяч мешканців. Тростянець ще з десяток років тому був відомий широкому загалу хіба що своєю історичною архітектурою, яка призначалася здебільшого лише для екскурсійного огляду. Так було до створення місцевими мешканцями об'єднаної територіальної громади в 2017-му. Наразі ж Тростянець може сміливо претендувати на статус реальної історії успіху. Велику надію у справі покращення добробуту Тростянецької ОТГ покладають саме на децентралізацію. Місцеві школи, лікарня, палац дітей та юнацтва – все це ще торічно фізично перебувало у Тростянці, але не на його балансі. Тепер у ОТГ усе своє. Утім, навіть якщо б тоді громада й мала право на переобладнання усіх своїх структур, грошей усе одно б не вистачило. Усе зникало у районному бюджеті. 7 мільйонів 731 тисяча гривень – це все, за що нам треба було утримувати весь населений пункт. Да? Тобто 189 вулиць-переулків, чистити сніг зимою, освітлювати, колодязі, ремонт дорог. З цих коштів на оновлення населеного пункту доходило тільки 1,5 мільйона. Все інше – на утримання старих об'єктів. Якщо є кладовище, його треба утримувати. Якщо є, там, допустимо, там, 1,5 тисячі ліхтарів, вони споживають електроенергію. Тобто отут всього 1,5 мільйона нового. Нова лавочка, нова автобусна зупинка, нова кусочок дороги і так далі. Всю на все. Тобто весь Тростянець, про який мову будемо вести, розвивався за ці 1,5 мільйона. Плюс невеличкий бюджет розвитку. Все. У Тростянці є власна шоколадна фабрика, виробництво кави, лісове господарство. Загалом 7 великих підприємств. Після створення ОТГ в 2017 році 60% податку на доходи фізичних осіб цих підприємств ідуть в бюджет громади. Сьогодні він налічує понад 182 мільйони гривень. Бюджет громади зріс майже у 6 разів. Вперше за 20 років з'явилась можливість відновити базу спортивного резерву Тростянця, де раніше тренувалась збірна з біатлону. Нещодавно громада провела всеукраїнські змагання. Місто активно розвиває туризм. Щороку тут проводять 4 великі фестивалі. Наймасовіший – Схід-рок. А от на благоустрій двох прилеглих селищ громади Зарічного та Кам'янки у 2018-му надійшло в 10 разів більше грошей, ніж торік. За кожну сесію, у нас кожен місяць сесія, і ми постійно щось збільшуємо, ставлячи перед собою ще більшу амбітну мету. Ще один привід для гордості – оновлене після років застою терапевтичне відділення місцевої лікарні. Його переробили згідно європейських стандартів, завезли нове обладнання і влаштували капремонт. Усі палати тепер мають покращені умови перебування. На це виділили 5 мільйонів гривень. Замінили вікна, комунікацію, зробили утеплення. Такий підхід дозволить лікарям впроваджувати нові методики обстеження та лікування, що значно розширить функціональні можливості лікарні. Дуже гарне відділення, зробив все, створене іменно з комфортом для роботи, і це як надихає робити краще. Переобладнання торкнулося й культурної частини міста. В ОТГ тепер оновлена бібліотека із сучасним інтер'єром, новими меблями та безкоштовним інтернетом. Допомогли і гранти. За програмою «Українська крига» Тростянецька бібліотека отримала книжок на суму у 7 тисяч євро. Людмила працює тут вже понад 6 років. Зізнається, такого інтересу до бібліотеки у Тростянці ніколи не було. Тепер сюди чи не щодня навідуються нові книголюби. 40, 50, 60, 70. Смотри, який день, яка погода на дворі. З модернізацією бібліотеки, особливо з оновленою дитячою зоною, в нас збільшилась кількість дітей, які не просто приходять почитати книгу, а ще й вільно провести час у бібліотеці. Гості з Обухівщини, що приїхали до Тростянця з метою обміну досвідом, вражені. Такого від громади не очікували. Депутат Обухівської районної ради Лариса Ільєнко каже, приклад Тростянецької ОТГ неабияк мотивує на покращення добробуту і на своїй землі. Ну, конечно, меня давит жаба. То, что происходит за 400 километров от Киева и Киевской области, что есть мэр, который заботится, учится и обучает людей, как развивать свой населенный пункт, то у нас в Обуховському районі я такого не виділа. Тростянецьке диво обіцяє бути не останнім прикладом успіху децентралізованої територіальної громади. Тим більше, що відкрита навчальна програма «Крок у політику» і далі буде знайомити усіх охочих із практичними інструментами модернізації нашої країни. Арман Лазарян, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».
Найкраще серед забудовників. Будівельні та девелоперські компанії з усіх областей України позмагались за звання найкращих. У Києві Конфедерація будівельників України вручила 6-ту всеукраїнську будівельну премію iBuild. На церемонії нагородження побували наші журналісти, тож хто цьогоріч здобув найвищу нагороду у будівельній сфері – дивіться уже за мить. Якість та комфорт – основні критерії в роботі Олександра Федоренка. Чоловік працює інженером технічного нагляду у будівельній компанії, що взяла участь у будівельній премії iBuild. Підприємство займається ремонтами квартир та зведенням міні-футбольних полів. Основні критерії компанії – це якість і щоб люди після отримання нашого продукту почували себе дуже гарно і комфортно. За звання найкращих у головній будівельній премії України змагались близько сотні компаній. Звання найкращого архітектора року отримав Дмитро Васильєв. Давайте аплодувати. Наші вітання. Є чим пишатися. Я, звісно, рад оцінку моїх вважень, яку оцінила Конфедерація строїтелів, да, собственно говоря. Безмірно благодарен і хочу, мабуть, продовжити ті ініціативи, які я вів весь цей рік по осучасненню державних будівельних норм спільно з міністерством, спільно з Конфедерацією будівельників. Номінація «Девелопер року» теж знайшла свого переможця. Для нас це високі досягнення, це радість та гордість за те, що незалежне журі оцінило наш досвід роботи на ринку, якість наших проєктів, обсяги нашого будівництва і дійсно надійність та якість роботи компанії. Микола Толмачов отримав премію в номінації «Найкращий комплекс». Він складається з 16 будівель великого парку та дитячих садочків, розповідає керівник підприємства. Для мене це майже полжизні. Проект очень большой, красивый и действительно он удачный. В него вложено очень много творческих возможностей как архитекторов, строителей. И мы пережили все вот эти негоразды, которые и люди, которые сейчас живут в этом комплексе, я думаю, они получают огромное наслаждение. Це головна нагорода, що відзначає видатні заслуги найкращих фахівців, проєктів, об'єктів, підприємств будівельної сфери. Это публично, мы проверяем, естественно, все данные, которые подаются, попадают в специальную комиссию, которая проверяет историю, деловую репутацию, банковскую репутацию. Естественно, случайно тут никто не попадет, это правда. За останні роки будівельна галузь в Україні пройшла шлях вдосконалення. Це інноваційний підхід до будівництва, створення зелених зон тощо. Ми за тільки останній рік змінили около 500 качественных изменений в державных будовельных нормах. Это то, как должно строиться. Начиная от того, что мы убрали, мы разрешили балконы, мы убрали обязательные мусоропроводы, мы остекление разрешили, мы лифты в паркинг разрешили. А от законодавча база у сфері будівництва потребує вдосконалення. Найменш захищені – приватні інвестори, які вкладають кошти у зведення житлових будинків. Конфедерація будівельників України подавала законопроект про захист прав інвесторів, який не знайшов підтримки у Верховній Раді. Цей законопроект він стосується звичайних громадян, тому що люди вважають, що якщо вони вклали гроші в будівництво, вони вже власники квартири. Насправді, згідно до законодавства, це не так. Їх права не захищені, їх майнові права не захищені. Тобто недоброчесні будівельники мають змогу уникнути відповідальності. Конфедерація будівельників України нагороджує уже вшосте найкращих представників галузі. Цього року премії вручали у трьох категоріях та близько півсотні номінацій. Костянтин Мельников, Ірина Ніколенко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Менше 50 днів до початку нового календарного року і чимало змін, особливо в галузі економіки, вже запрограмовано на прийдешні 12 місяців. Однак будуть деякі новації ще до 1 січня, зокрема менше ніж за місяць зросте прожитковий мінімум. Відповідно, підвищаться і всі соціальні допомоги, які до нього прив'язані. Чи істотним буде для українців це економічне збагачення та що саме зміниться? Дивіться далі в економічному огляді. Прибутки українців збільшаться. Втім, не набагато, а в межах сотні гривень. За рахунок планового збільшення соцстандартів, люди отримують надбавки від 60 до 80 гривень. Однак економісти зазначають, зміни хоч і будуть відчутними, втім, не в такому хорошому світлі, як всі сподіваються. Це чистої води популізм, перед виборами кидають кістку, але воно вдарить по економіці загалом, тому що це потягне за собою мультиплікацію бюджетних видатків, бюджет нас і так. Трошки є зростання, але він не такий, щоб
аж рвався від надходжень. І в кінцевому це завершиться знову ж таки тиском на гривню, інфляцією, зростанням цін, падінням курсу. Зросте прожитковий мінімум, а відповідно до нього й усі інші соціальні допомоги. З першим зимовим місяцем перераховані виплати отримують і пенсіонери. А от істотне підвищення пенсійних нарахувань варто чекати аж у наступному році. Якщо мінімальна пенсія становила за відсутності необхідного стажу 30-35 років у чоловіків і жінок, то цей прожитковий і мінімальна пенсія становила на даний час 1435 гривень, і з грудня вона зміниться до 1497. Загалом Львівська область налічує понад 680 тисяч осіб пенсійного віку. З них 30% якраз і отримують мінімальну виплату від держави. Окрім пенсії, перерахують ще надбавки та підвищення. Збільшиться також мінімальний розмір аліментів на 100 гривень. Цих грошей потребують понад 20 тисяч діток області. На сьогоднішній день встановлені мінімальні розміри для діток, які досягнули 6 років, тобто це порядка 736-740 гривень. І безпосередньо від діток від 6 і до 18, тобто там 930 гривень. Відповідно, ну от на цю різницю у нас є зростання. У зв'язку з підвищенням мінімалки не пастимуть задніх і субсидії. А ще на 400 гривень збільшиться допомога по безробіттю. А от із приємного підняття заробітної плати українцям слід чекати аж за 2 місяці. З 1 січня. Тоді її розмір складе 4170 гривень. Валерія Паненко, Сергій Хорсон, Володимир Студенний. Правда тут. А тим часом фахівці фіксують в Україні справжній електромобільний бум. За попередній рік електрокарів стало значно більше, досягши позначки в 9 тисяч. Експерти прогнозують, що за кілька років авто на електриці становитимуть 15% від загальної кількості. Про те, чи комфортно електромобілю наразі в українських реаліях, дізнавалися мої колеги. Віталій користується електромобілем уже майже рік. Заряджає авто від звичайної домашньої розетки. А ось саму напругу виробляє самостійно. До того ж, ще й на цьому заробляє. У нас є сонячна електростанція, і ми по договору излишки, которые не потребил дом, продаем энергокомпании. Порядка 70 тысяч гривен еще бонуса, помимо того, что мы себя как бы полностью обеспечиваем. Водій каже, електрокар простіший в кермуванні, аніж традиційне авто, і не потребує серйозних ремонтів через відсутність двигуна внутрішнього згоряння та коробки передач. Тож, економна. Електромобіль економить где-то на 5 раз на топливі. Мінімум 5. В некоторых случаях, если вы заряжаетесь дома по ночному тарифу, то это в 20 раз. Аж 4 этаж. А ось таких винахідників можна побачити у столиці. Проте такий спосіб підзарядки невигідний. Тарифи у місті вищі, а чекати на повний заряд доведеться 7-8 годин. Можна зарядитися і на спеціальній станції підживлення. Їх побільшало у великих містах та на основних магістралях. Пересвідчитись, чи комфортно електрокару у столиці, вирішив громадський активіст Єгор Фірсов. Орендував авто та вирушив на пошуки електростанцій. Заряджати електромобіль можна через приложення. Зелене обозначення – це зарядки. Ну, зараз вони загрузяться, їх буде більше. От, смотрите, скільки много. Довго окружляти містом не доводиться, адже станції облаштовані через кожні 2-3 кілометри. По країні їх уже більше сотні. От, благодаря нашому приложенню. Зарядку. Зараз спробуємо зарядитися. Проте для повноцінної поїздки на далекій відстані такої інфраструктури в Україні поки недостатньо. А розвивати її не поспішають через нестабільність у державі. У нас прийняли безпошлінний ввоз на електромобілі тільки на один рік, 2018 рік. 2019 навіть ніхто не розуміє, будуть ли пошліни, або не будуть їх вводити. Тому, звісно, складно якось прогнозувати. І, звісно, операторам, які ставлять ось ці електростанції, їм теж треба розуміти, буде розвиватися інфраструктура, або не буде. Нульові ставки на розмитнення електрокарів діють до кінця року. З 1 січня за ввезення електромобілів біля треба буде заплатити відсоток від вартості електрокара до бюджету країни. Розмитнені при імпорті всі заплатять ПДВ, тобто мінімум на 20% здорожчують. Плюс на електромобілі наклали також акциз, якого не було, там 1 євро на кіловат. А це додатково – від 30 до 100 євро. Експерти прогнозують, з таким підходом влади охочих придбати економне та екологічне авто поменшає. Новини, правда, тут.
Менше 6 тижнів лишається до католицького Різдва, за яким в українські домівки увірветься і Новий рік. Зимові свята не за горами, а наші громадяни вже потроху починають відкладати споживчі запаси. До святкового столу поволі приберігають м'ясо, мовляв, під кінець грудня воно стане цінною знахідкою. Валерія Паненко вивчила продуктовий ринок та з'ясувала, якими харчами до новорічних та різдвяних свят варто запасатися вже, а які вигідніше купити у переддень новорічної ночі. Літо запасає, а зима з'їдає, мовить народна мудрість. А оте, що прибережете собі з листопада, стане у пригоді наприкінці грудня. От пані Леся вже запасла свинного мілку в морозилці до різдвяного столу. Жінка зазначає, ціни на все височезні, тому до свят готується заздалегідь, аби потім всю пенсію не витратити на святковий стіл. Я рахую, що все треба зараз купляти. Що може бути в морозилці, то все купляти. Навіть і ті кабачки, і ті баклажани. І то все кинути в морозилку. Нехай воно що зробимо інакше. Воно їсти не просить. Воно їсти не просить, так. Такої ж думки і пані Віра. Доброї шинки, м'яса собі положити, а потім приготувати і мати що їсти. То ви так поступово закупили? Поступово, рапто всього разу не купиш, не вистачає фінансів. Однак це не стосується шинки та копчених ковбасок, які купують лише, аби поласувати ними зараз. А от заморожувати продукцію не радять і самі продавці. Ковбасу то треба в останній час, ну в останній тиждень купляти. Дуже, думаю, дорожче вона не буде, ну а свіжіше, пайніше і краще буде то перед Новим роком. Нема смислу, вона втрачає смак, якщо її тримати довше і вже не така свіжа буде. Хорошим вкладенням до святкового столу може бути м'ясо, зазначають експерти. Воно точно їсти не просить. Найбільший ажіотаж, зазначають продавці, на свіжину буде аж на початку грудня. Зараз такий період, що купляють м'ясо недороге. Тому що, напевно, люди десь кошти собі стримують до свят. А на свята купляють вже таке м'ясо яловичине, більш дорожче для запікання, для ковбаси в основному. А зараз таке м'ясо дешевше. А от що точно наперед не закупиш, то це фрукти. Банани, апельсини та яблука. Ніби з картини намальовані. Однак довго не вистоять. Все, останній день купляють, але, я кажу, були такі часи, що брали люди багато, зараз беруть менше. Набагато менше, тому що немає люди грошей, люди бідні стали. Втім, економісти зазначають, що попередніми закупами ви свій гаманець збережете. Однак не істотно. Найбільший плюс передчасних покупок – уникнете ажіотажу. Просто треба спланувати, взагалі планувати свої фінансові доходи і видатки з тим, щоб не створювати цих ажіотажних попиту. Потім ми вже десь більш-менш в цивілізованій європейській системі координат, коли ну десь можна щось закупити, які з тою метою, щоб потім не бігати, не згадувати там і не там тягати чи не возити, в корках не стояти. Так цей товар. Зазначимо, що алкоголь фахівці також радять у своєму списку потреб залишати на останньому місці, бо ж напередодні свята його можна придбати за акційною ціною. А от що точно підстрибне в ціні, то це солодощі й печиво. Валерія Паненко, Володимир Студений, Григорій Сюськін. Правда тут. І на завершення поговоримо про благодійний похід заради мрії, національне свято в Латвії, а також як замість 4 стін проживати свій кожний день в нових куточках світу. Дивимося. Благодійна мета заради здійснення мрії. Маринка Галайко страждає на серйозну патологію. Вона нога довша на 12 сантиметрів за іншу. Та попри обмеження, дівчинка потайки мріє підкорити найвищу точку України. Вже зовсім скоро її мрія може стати реальністю. Мар'яні 13. Вона ходить у звичайну школу, обожнює малювати і створювати щось своїми руками. Вона багато мріє і понад усе хоче підкорити гуверлу. Та поки це бажання неможливе, адже у Мар'янки одна ніжка на 12 сантиметрів коротша за іншу. Мрій взагалі дуже багато, але головна з них – це все ж таки зробити операцію і піднятися на гору. Танцювати, звичайно, як всі діти. Ну, мрії дуже багато, але головна – це піднятися на гору, зробити операцію, стати на рівну ногу. Мар'янка народилася з цією вадою, проте батьки з усіх сил намагалися вберегти м'яс у робочому стані – процедурами, заняттями і танцями. Ми знали, що дійдемо до тої ситуації, коли вже буде необхідна операція. Але для того, щоб оперувати, нам потрібно було досягнути певного віку, щоб відбулися гормональні зміни, вона виросла максимально і тоді би вже настав той момент операбельний. Для того, аби мрія дівчинки здійснилася, їй потрібна операція – встановити протез погодження.
погодилися італійські лікарі. Вартість хірургічного втручання – 20 тисяч євро, що для батьків просто нереальна сума. Ми зберегли робочий м'яз. Тому, коли ми її прооперуємо, для чого для нас, чому це так важливо? Коли ми її прооперуємо, вона фактично стає, іде, і ми просто забуваємо про цю проблему. Зібрати необхідні кошти родині допомагає благодійний фонд «З янголом на плечі», аби у дівчинки був шанс на щасливе майбутнє. А от аби допомогти здійснити заповітну мрію Мар'яни, до справи долучились львівські альпіністи. У мене є друг Юрій Федачко, який має благодійний фонд «З янголом на плечі», і він передзвонив до мене, каже: «Ром, є дівчина, яка мріє сходити в гори, але не має такої фізичної можливості». Роман спільно з відрядом перевірених горами обіцяють здійснити заповітне бажання Мар'янки, тільки но вона зможе стати на рівну ніжку. Я впевнений, що ми зберемо ті кошти. Після того, як ми це зробимо і дівчинці зроблять цю операцію, ми їй пообіцяли, що вся наша команда перевірених горами піде разом з нею на Говерло. Аби Мар'янка змогла побачити красу Карпатських гір з висоти пташиного польоту, долучитися до здійснення мрії можете і ви. Реквізити банківського рахунку батька ви бачите на екрані. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Тим часом у Латвії сьогодні національне свято. Сота річниця проголошення Латвійської республіки. 18 листопада 1918 року в приміщенні Національного театру Риги Латвійська народна рада проголосила створення нової держави. Але боротьба за фактичну незалежність тривала після цього ще два роки. Вже в січні 19-го року під натиском частин Червоної армії тимчасовий уряд Латвійської республіки був змушений залишити столицю. До травня радянська влада ще утримувала вплив у Латвії, потім була боротьба з армією Бермонта Авалова і німцями, і знову з комуністами. Лише 11 серпня 1920 року радянська Росія визнала незалежність Латвії. У січні 21-го року це зробили Англія, Франція, Італія і Японія. А у вересні нову державу прийняли в Лігу націй. Перша незалежна Латвійська республіка проіснувала до червня 1940 року. Тоді Латвію включили до складу СРСР за секретними протоколами пакту Молотова-Ріббентропа. Країна підпадала саме під сферу впливу Радянського Союзу. Відновити незалежність вдалося лише у вересні 1991 року. В ім'я життя і майбутнього планети під цим гаслом тисячі людей в Лондоні вийшли на акцію на захист навколишнього середовища, вимагаючи від влади активізувати боротьбу зі зміною клімату. Учасники перекрили рух по кількох мостах через Темзу в самому центрі британської столиці, включаючи Вестмінстерський міст і міст Ватерлоу. Організатори акції запевняють, що це лише початок. На вулиці Лондона вийшли близько 6 тисяч чоловік, тим часом більше двох десятків опинилися в руках поліції. Затримки рейсів і незадоволення пасажирів – ці критерії не на руку головному аеропорту України. Бориспіль у світовому антирейтингу за версією AirHelp став сьомим із кінця за рахунком. Щоправда, якщо придивитися до таблиці, то показники нашого летовища подекуди перевищують оцінку авіахабів найбільших летовищ світу – аеропортів Нью-Йорка і Лондона. Я знаходжуся в аеропорту Бориспіль. Наразі чекаю на свій політ до Варшави. Зараз піду проходити паспортний контроль, митний контроль, все, що необхідно. Лілія часто мандрує літаками, тож усі ці процеси для неї звичні. Як і вона, через Бориспіль щодня літають тисячі пасажирів. Цей аеропорт вважають найбільш популярним в Україні. І цього року він навіть став лідером серед летовищ Європи за темпами зростання пасажиропотоку. В мае месяце, например, занимал первое место с 22% увеличения пассажиропотока. А от за якістю обслуговування українське летовище серед 141-го аеропорту світу на сьомому місці з кінця. Принаймні, за версією компанії AirHelp. Експерти оцінюють, наскільки вчасно прилітають та відлітають судна, чи зручно в аеропорту пасажирам, та які відгуки вони залишають у Твіттері. Поруч із Борисполем серед найгірших – аеропорт Брома у Стокгольмі. Він на четвертій сходинці і знизу. Орлі у Парижі – він третій. А 141-ше місце – в аеропорта Кувейта. Хоч усі вони розташовані у столицях, але на відміну від Бориспіля, не претендують на звання головного летовища країни. То чому ж український аеропорт потрапив в антирейтинг? Не так давно в Україні якраз були скандали, які пов'язані були з затримкою якраз вилітів чартерних здебільшого рейсів. Фактор пунктуальності з оцінкою 4,3 бала з 10 потягнув Бориспіль униз. Щоправда, винні у затримці тих же чартерів не працівники литовища, а авіакомпанії. Вони набирають занадто багато замовлень на перевезення туристів. Технічні ресурси ж їм цього не дозволяють. Старий флот, який потребує високого
участие технического персонала, а они его пытаются эксплуатировать так, как эксплуатируют компании «Новый флот». Пассажиры клянут аэропорт как место, где они получают негативную информацию. А емоції виливаються у соцмережі. Відгуки теж враховують аналітики AirHelp. Бориспіль за цим критерієм отримав 4,9 бали. Хоча користувачі у всьому світі критикують охочіше, ніж хвалять. Одні з найбільших авіахабів світу, аеропорти Нью-Йорка і Лондона, отримали удвічі менше балів, ніж київський. У Борисполі запевняють, на скарги реагують швидко. Це в залежності від того, на чию адресу надходить скарга, надсилаємо запит нашим контрагентам, якщо це на їхню адресу надійшла скарга. І обов'язково надсилаємо обов'язково пасажиру відповідь, що ми звернулися до тої чи іншої організації. За якістю ж обслуговування нас оцінили у 8 балів, а це краще, ніж у сотень інших литовищ рейтингу. Зокрема, як у тих же аеропортів Нью-Йорка і Лондона. У Борисполі якісний сервіс і для людей з інвалідністю, і для дітей. Бориспіль би працював краще, якби міг вільніше розпоряджатися своїми прибутками. 70% із цього уходить в фонду госімущества, тобто напряму в бюджет. Ми отримуємо тільки 30%. Майно державного аеропорту здається в оренду фондом держмайна, то інвестиції здійснює аеропорт за рахунок власних капіталовкладень, а прибутки отримує фонд державного майна. Здебільшого про такий успішний аеропорт ми можемо говорити, де аеропорт заробляє практично на всьому. Якщо б ці зміни вдалося реалізувати, Литовище могло б стати головним авіахабом, що об'єднує Європу і Азію. Новини, правда, тут. Не з новин, а на власні очі пізнавати інші країни прагне все більше українців. Задушливий офіс змінюють на берег Тихого океану, а робочий кабінет облаштовують під пальмами. А ось родина музикантів з України для подорожі взагалі обрала велосипед і разом з маленькою дитиною вже підкорила півсвіту. Про людей, які не звикли сидіти на місці, дивіться в нашому завершальному сюжеті. Спекотний Таїланд, холодні турецькі гори, за плечима цього шаленого подружжя уже півсвіту. І все це на двоколісному та з маленькою дитиною. Родина музикантів з України подорожує вже 4 роки. Маленький Марко народився під час мандрів в Австралії. Зараз йому вже майже 3. З малечою, каже Ірина, подорожувати не так і складно. По дорозі його бавлять навіть місцеві. Зараз ми їдемо в напрямку через Європу в напрямку Африки, потім Південна Америка плануємо. Північна Америка, загалом 22 країни цього разу. Зараз ми в Албанії. Побачити світ і познайомити його з Україною – основна мета цього подружжя. Жити на валізах для них вже стало певним сенсом життя. В Україні ж власного будинку поки не мають. Шукають своє ідеальне місце. Мандруючи, дуже змінюється філософія, дуже розширюється світогляд. І зрештою ми розуміємо, я розумію, що людина повинна жити там, де вона щаслива. Де їй справді… От виходиш на двір і просто кайф, така гармонія. Тобто це може бути якийсь острів, можуть бути навіть джунглі, може бути Україна, якесь маленьке містечко. Всім привіт, мене звати Кіріна Лещенкова, і це мій вокальний блог. У пошуках і Ірина. Разом з чоловіком та маленьким сином теж постійно в дорозі. Ірина викладає вокал, чоловік – дизайнер. Ми сидимо на одному місці, то нам вічно не вистачає денег. І тільки починаємо путешествувати, вони откуда-то беруться. Ну, понятно, що не откуда-то, ми їх зарабатуємо. Просто дуже багато вдохновення, ми творчі люди. Кожні 3-4 місяці родина змінює місце проживання. Особистого житла в Україні теж не мають. Зараз зупинилися у родичів в Вінниці. Куди далі, поки шукають. Хоча, каже, ідеального місця немає. Нету ні єдиної країни, де прям все от шикарно, де море, гори, там є куча своїх мінусів. Останнім часом українці не прив'язують себе до офісної роботи та основного місця проживання. Перетворюють своє хобі на професію. Так зробила і киянка Юлія. Ще в школі до рук взяла фотоапарат. Тоді і заробила свої перші гроші. Витягує мені 200 гривень, говорить «спасибо за роботу». Мені ця ситуація приємно порадувала. Я думаю, чому б ні, чому б не зайнятися. Юля почала подорожувати, адже жити за графіком не вміє. Лише за рік облетіла 7 країн у пошуках людей та емоцій. Та навіть зробила татуювання літака в себе на зап'ясті. Адже в такому стилі життя є і ризики, каже Юля. Адже це не завжди прибутково.
для того, чтобы наработать эту клиентуру, тебе изначально нужно снимать творчески, то есть творчески это бесплатно. Я безумно это люблю, и это приносит мне настолько удовольствие, радость и все сразу. Я готова на любые риски йти, лиш би відкрити для себе нові країни і міста. Наразі ризикують і подружжя музикантів, адже в постійній дорозі не можуть повноцінно займатися творчістю. І ідеї, і ті плани, наприклад, які стосуються творчості, ми не можемо їх реалізувати, пересуваючись постійно. Проте поки зупинятися не планують, адже попереду іще півсвіту. Новини «Правда» тут. Тож, зичу усім відваги і сміливості проживати те життя, про яке ви мрієте, і надихатися власними здобутками. Про події нового тижня дивіться вже в понеділок, тож зовсім скоро побачимось. Нехай щастить!